Тиск на представників медіа дедалі посилюється. Про це повідомив голова Національної спілки журналістів Сергій Томіленко на форумі з нагоди 60-річчя української журналістики. Він закликав правоохоронців і політиків змінити ставлення до журналістів. Перша проблема – це неприпустимо високий рівень фізичної агресії щодо журналістів в Україні. Відповідно до індексу фізичної безпеки, який вкладає Національна спілка журналістів України спільно з партнерськими організаціями, у нас вже 2 роки поспіль щонайменше нижче 80 інцидентів не опускається ось цей індекс. 80 інцидентів, коли розпускають руки, кулаки, коли б'ють журналістів, вибивають камери, коли цькують, і відповідно це такий негативний прецедент, який шириться по всій країні, він не стосується лише столиці, він йде в регіони як модель поведінки. Це все відбувається на фоні системної безкарності.